8 років тому на земельній ділянці по вулиці Макарова, що у Рівному, мав з'явитися спортивний комплекс. І лише зараз погоджений проект та виділені кошти на будівництво. Тут за 3 роки обіцяють збудувати спортивну залу на 3000 місць, велику кількість ігрових майданчиків для різноманітних спортивних секцій. Саме цей комплекс, на думку очільника області, має стати спортивною візитівкою Рівненщини. Цей комплекс дає величезні нові можливості, яких у нас немає на сьогоднішній день в плані розвитку спорту. Це проведення різноманітних змагань українського, загальнодержавного рівня, обласного рівня, міжнародного рівня. Він з самого початку планується і будується як багатофункціональний комплекс, як великий інфраструктурний об'єкт для розвитку Рівненщини, тому що він дасть можливість проводити тут виставки, конференції, різноманітні збори. Знову ж таки, єдиний об'єкт такого розміру на сьогоднішній день, що будується в Західній Україні, і один з небагатьох взагалі в Україні. Територія, на якій розташовуватиметься комплекс, займає близько 11 гектарів. Втім, розпочати будівництво збираються з цієї ділянки, де буде розташований спортивний зал, розповідає забудовник. На даний момент, значить, відведена тільки половина, але для виконання наших робіт, щоб тут не дерти все підряд, то буде задіяно десь 2-2,5 гектари. Від будівництва в даний момент. Рівненщина має спортсменів, котрі представляють Україну на міжнародному рівні. Проте це не завдяки чомусь, а всупереч, зізнаються тренери. Адже умов для якісної підготовки спортсменів у Рівному та області бракує. Завжди казав і кажу, кращих тренерів ні на Рівненщині я ще не бачив. Тому що в таких умовах, в яких вони працюють, неможливо, а вони роблять дійсно неможливо. А умови ви знаєте які? Нема залів, нема. Наша школа має тільки 20 угод з загальноосвітніми школами, з іншими, щоб наші діти займалися. В нашій школі до 800 дітей займається. При такому спорткомплексі може займатися набагато більше в нормальних умовах. Зараз на місці спортивного комплексу росте городина, посаджена містянами. Вони про будівництво знають та поспішають зібрати врожай. У свою чергу очільник області обіцяє, що часу для цього у людей буде вдосталь. Я думаю, що встигнуть. Звісно, встигнуть, тому що сама ділянка 11 гектарів. По-перше. По-друге, ми починаємо повільно і даємо людям можливість зібрати свій врожай. Це по-друге. По-третє, відповідно, навіть ми поки що працюємо не на всій земельній ділянці, на якій буде спорткомплекс. Людям треба там буквально декілька тижнів для того, щоб все зібрати. Обласна влада та забудовник обіцяють, що вже за кілька років на ось цьому гарбузовому полі красуватиметься багатофункціональний спортивний комплекс. Вадим Мороз, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.